Всім привіт, друзі! Ради вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так буде правильно. Ну і от ви знаєте, ну, останнім часом, звичайно, ну, ви в курсі, та, що я стараюся завжди кликати далеко не тільки людей, які говорять от безпосередньо, що називається, на злобу дня на якихось подіях. Але да, дійсно, не так складно, не так легко, точніше, говорити про якісь речі, які не напряму пов'язані з війною, чи там з політикою, яка пов'язана знову ж таки з війною, тому що, ну, ми знаходимося в такому моменті існування нашої країни, нашого народу, що, ну, складно. Але, тим не менше, от дуже важливо, що хочеться, скажімо так, час від часу отримувати погляд збоку. Не те, щоб збоку, але, ну, дивіться, друзі, коли ми говоримо слово художник, то, звичайно, мова йде про людей, які здатні дивитися не так, як всі, я би так сказав. Це люди, які можуть подивитися на якісь події, навіть на найбільш буденні події, і побачити щось таке, що ми, звичайним оком, не бачимо, і тим більше вони ще це вміють якось так відобразити, щоб, по суті, своїм поглядом породити новий всесвіт. Поменше і не скажеш. І от сьогодні нашим гостем, з яким ми, я сподіваюся, встигнемо поговорити далеко не тільки про мистецтво, буде людина, яка, безумовно, є одним з найбільш відомих і найбільш, я би сказав, затребуваних українських художників. Людина, яка вже дуже давно є, фактично, знаєте, таким культурним авангардом України, при тому, що він достатньо, я би сказав, така скромна людина. Знаєте, є такий типаж людей, які не стільки є художниками, скільки продають свій ексцентричний вигляд, ексцентричні якісь там витівки і так далі. Є люди, які творять по-справжньому. От. Ну і ця людина творить вже дуже давно, ще там, здається, з кінця 90-х років, у нього там перші виставки були. Ну і повторюсь, це один з найкращих українських художників, я думаю, ви точно його чули, дуже, за дуже різні його роботи, тому що в різні часи він був відомий за рахунок різних речей. Все це Олекса Ман. Добрий день, пане Олексе, чи ти мене чуєш, бачиш? Добрий день, я тебе не чую. Ой, точніше, чую, але не бачу. А, ну так і має бути. Це так і... Тоді все нормально, так. Да. Це спеціально, щоб... Не буде відео, так? Да? Ні, у тебе відео є, все в порядку, воно йде. Ти просто ти мене не бачиш, але не звертай на це увагу. Все окей, все добре. Окей, ну, власне кажучи, хотів розпочати ось чого. Я, от, до речі, коли зараз, чесно сижу, скажу, готувався до ефіру, я там хотів одразу приходити до там, тих тем, які хотів з тобою говорити, але от, ну, думаю, ладно, хоч Вікіпедію ще раз прочитаю, може я щось не знаю про тебе. І дійсно, Вікіпедія мені розказала, що ти, виходить, дитинство провів в Алжирі. Це правда? Скажи, будь ласка. Правда, звичайно. А розкажи, будь ласка, якщо можна про це більш докладно, хоча б пару слів, бо не так багато українців мають такий досвід. Ну, мій батько був професором університету в Сіті Амарського, спочатку, потім Анабінського, ось в Алжирі. Тоді Радянський Союз, це був, ну, це вже кінець Радянського Союзу був, і Алжир, скажімо так, балансував між західним шляхом розвитку і соціалістичним шляхом розвитку. І там було багато дуже спеців різноманітних, які вчили студентів, ну, професура. Угу. От, і з Заходу, італійці, французів, звичайно же, як по, тому що Алжир був колись французькою колонією, американців, німців там, і багато дуже було радянських спеціалістів. Ось, я там народився, жив собі, пішов в школу, ось, і вже потім вже в, ну, в 90-х роках я доходив в школу там вже в Україні, ось, коли ми повернулись. Там відбулася революція мусульманська, ось, і Алжир став закритою країною на дуже багато десятиліть. І зараз до сих пір він закрита країна, це одна із самих важкодоступних країн Африки, туди не літають там ніякі туристичні рейси, хоча поруч знаходиться Туніс, туристична країна, там багато хто бував, Марокко теж дуже туристична країна, а Алжир якось залишився таким фундаменталістським, мусульманським, ось, такою формацією. Ось, і нам прийшлося звідси тікати, в багажниках машин нас вивозили. Нічого собі. Ось, да, тому що там за декілька днів вирізали 10 тисяч європейців, ось була така різня. Дуже величезна, там що вулиці були залиті кров'ю. Господи. Реальна, ну, мусульманська революція. Фундаменталісти, таліби захопили владу. Ось, там били там людей колючим дротом, ну там, ну, масові безпорядки. Ось. Весело. І, да, да, дуже весело. Це така перша революція, яку я бачив от, в дитинстві. І ми вже після цього переїхали в Україну, в Дніпр, і я пішов в школу, і там вже доходив в школу, і потім вже
так далі. Ну, оце біографія справжнього художника, я би сказав, напевно. Да, якби... Алжир – це така країна дуже дивна, там величезне нашарування культур. Там це, по-перше, це ж провінція Африка Римської імперії, там до сих пір збереглися акведуки, віадуки, в ці мощені римські дороги, багато шаров, які до сих пір, 2000 років пройшло, по ним їздять машини. Ось, і вони в такому ж стані, як 2000 років і були зроблені. Ось, і там, звичайно, мусульманська культура, османська культура. Берберська, напевно, теж. Берберська, да, бербери приїжджали, привозили різні фініки продавати на продаж на верблюдах. Ось таке там. І зверху це Атласські гори, від, ну, і зверху це субтропічний клімат, дуже м'який. І французи дуже серйозно Алжир забудували, і там такі абсолютно в стилі барона Османа ці всі величезні Belle Époque набережні, і оця вся архітектура середини 19-го, кінця 19-го століття. Ось вілли там Матіса, Оскара Уайльда, Кам'ю, там Ів Сен-Лорана, які там народились. Ось і так далі. І з іншого боку, це дуже така країна в пустелі, внизу, якщо брати по мапі, з містами типу Елюет, це в перекладі «Місто тисячі куполів». Взагалі абсолютно така вже ближче до Центральної Африки, там де кордон з Чадом, Судан, ну от з такими країнами. Ось Малі. От там зовсім інша історія. Слухай, а якби ти, ну, ти виходить, міг би претендувати на громадянство Алжиру чи ні? По їх законам враховуючи, що там народився? А я думаю, що ні. Тому що це ж, ну, немає, я ж громадянин був УССР. Ну, да. Української Радянської Республіки. Ось, у мене так. Цікаво. Ну так, да, я б, звісно, дуже цікаво було про це поговорити, але просто тут хотілося уточнити, ну, тим більше ти це дуже так красиво описав. Так, я щось, щось вдався в спогади, так. Да. Ні, це клас, це дуже цікаво, насправді. Але, так, да, на жаль, прийдеться зараз, ну, може не на жаль, в усякому разі до більш сучасної ситуації, яка склалася і в Україні в тому числі. Ну, найперше, напевно, питання буде дуже банальним, але не можу тобі його назвати. Як під час війни жити художнику? Тобто я і про суто меркантильні речі, враховуючи, що і той маленький художній ринок, який там ледь-ледь у нас сформувався, напевно, в 2010-х, напевно, він, ну, я не знаю, склався, не склався. І це ж питання в більш глобальному сенсі. Тобто, от що, як ти розумієш, от художник, як під час війни? От дуже цікава твоя думка і про це, і про це. Ти хочеш і про матеріальне? І про матеріальне, і про духовне, так. Да, так. Ну, слухай, ну важко жити, художник же ж така ж сама людина, як і всі люди. Всі живуть важко зараз, і художник живе важко. Ось, і це все переживається, це все, ну, пропускається через себе, і взагалі це дуже все важко. Тим більше, що у кожного є своя персональна історія, пов'язана з цією війною, або декілька історій. Ось, і багато дуже втрат. І сам ти несеш, і люди навколо несуть, от, які тебе, ну, твої друзі, знайомі, всі несуть втрати серйозні. Що стосується матеріального, ну, якогось там, я не знаю, ну, зараз відбувається дуже, ну, величезний підйом, ну, і зацікавленість українським мистецтвом в світі. Ага, отак навіть? Ну, ось, так, да. Ну, тому що ми на авансцені фактично, завдяки цій війні широкомасштабній, взагалі наших всіх подій, що тут відбувається. Це закономірно, що буде інтерес до українського мистецтва. І в мене постійно відбуваються якісь виставки. Ось там, я не знаю, від Брюсселя до Токіо, і там і Відень, і Мюнхен, і, ну, куча міст європейських, і азіатських, і Цюріх, і Франкфурт, і багато. І це друкується все в європейських мистецьких журналах, і в італійських, і в американських журналах мої роботи. Ось. І, ну, інтерес є. І якісь інтерв'ю на Заході, і якісь статті виходять. Все це є насправді.
А скажи, будь ласка, але вони і до війни, в принципі, були. От, пане Олексе, вибачте, на секунду проб'ю, просто поки не забув, але це дуже важливо, ну, уточнення. Дивіться, я просто хочу зрозуміти один такий момент. От це зацікавленість. Вона от такої, знаєш, типу, просто тому, що от, власне, а, ой, Боже, є така Україна, що ж там вони там щось, ой, вони ще й малювати вміють, там щось робити. Ні. Чи дійсно люди зрозуміли, що взагалі-то Україна, ну, може, ми там не створюємо суперпередових сенсів, але це країна, в якій, ну, дуже крута, велика художня школа, і просто звернули увагу, що ми теж є частиною якогось великого там євроатлантичного простору. От я оце хочу зрозуміти. Я думаю, що ні. Тому що весь західний світ, він сприймає все через культуру. Угу. Абсолютно все. Не через бізнес, не через економічні якісь речі, не через політичні якісь кроки. Він сприймає взагалі все через культуру. Культура, яка продукує сенс. Що таке взагалі культура? Культура – це, скажімо так, виокремлення себе від інших, да? Ну, якщо так спрощено сказати. І чим ми відрізняємося? Що це за Україна? Що це за українці? Які там художники? Що вони роблять? Наскільки вони в контексті світовому? Наскільки вони самобутні? І так далі. Тому що я розмовляв з одною людиною, достатньо відомою, яка зараз, ну, наша людина, українка, яка зараз у Франції. І вона розповідала мені таку штуку, що вона культурний дипломат. Uh-huh. От, вона розповідала таку штуку, що французи все сприймають через культуру. Їм, коли у нас з'явилось багато дуже біженців наших, да, у Франції, в Парижі, ну, зокрема, то французи сказали, о, українці – це цікаві люди, вони не хочуть сидіти на шиї там у держави, вони зразу кудись влаштовуються на роботу, вони почали відкривати якісь бізнеси, тобто вони хочуть розвиватися, у них є ця кмітливість, да? Ну, в більшості. Mm-hmm. Так. От, і вони дуже відрізняються від, ну, такі ж самі європейці, але типу інтегруються, да, от, в якийсь економічний простір. І вони давали дуже серйозні знижки, точніше не знижки, а безкоштовні входи в всі музеї французи нашим переміщеним особам. Тобто всі ці Луври, Арсе і так далі, Помпіду. Ти міг ходити безкоштовно, не платити там 20-30 євро за вхід кожен раз, а просто безкоштовно. І вони дуже дивувалися, чому немає інтересу українців до таких речей. Тому що вони все сприймають через культуру, через свою, вони знають, що у них політика робиться через культуру. У них всі розмови за обідом або за вечерею, або за сніданком ведуться за культуру. Ось, і вони, ну, вони, можливо, там не розуміли, наскільки важко цим людям, що їм зараз не до цих музеїв, да, які приїхали там з одною сумкою, да, через плече, із дітьми у Францію в пошуках того, щоб якусь прихистку в даний момент. А з іншого боку, це теж показовий момент. Ось. Але зараз, от, коли відбувається якась велика війна, вона завжди бінарна насправді. Вона має страшенно негативну конотацію і трагедію, а з іншого боку, це якийсь поштовх. Мені не хочеться зараз так звучати цинічно, але коли там, допустимо, була війна в Югославії, в кожній галереї сидів югослав, да, на заході, як мені розповідали там старші колеги, тому що це в 90-х роках було. Я тоді ще в школу ходив. Коли відбувалася там ще якась війна там в Афганістані, там в кожній там або якісь революції в Ірані, в кожній галереї сидів іранський художник, і на кожному кінофестивалі представлений був іранський кінофільм. Да? Був інтерес, що це за люди, за що вони воюють, як вони мислять і так далі. Так само зараз і з українцями. Що це за люди, чому вони зараз чіпились цей величезний Росія і не програють їй? Як це так? Звісно, що це буде сприйматися через культуру, через художників, через письменників, через музику нашу, через кінематограф. Ось, і це і є культура дипломатія, налагоджувати там якісь зв'язки і репрезентувати країну, щоб було зрозуміло, за що ми воюємо тут і за що такі жертви і чому ми не здаємось. А от скажи, будь ласка, з твоєї точки зору, ну, я не буду казати нашого одного з тобою спільного знайомого, якого ти дуже добре знаєш. Да, дуже добре знаєш. Ну, ти здогадався, напевно, про кого йде мова, але він висловив нещодавно одну таку думку, що дуже багато зараз українських художників малюють, ну, як би сказати, дуже
ну, як сказати, не те, що примітивні речі, ну, як би це правильно виразити. Ну, от є якісь речі такі от сугубо прикладні, тобто там, знаєш, там, вояків з крилами анголів, там, ну, ти розумієш, от такі речі. От, да, як тобі здається, чи є от зараз, чи просто зарано це говорити так само, як з великою літературою, чи ще зарано говорити про якусь серйозну рефлексію наших художників на всі ці події? Може, просто зарано, поки зараз треба реально плакати малювати і все, там, і не паритись? Ну, зараз у нас обалденні насправді плакати. Так, Максим Паленко, ну, там, про, наприклад. Да, Максим Паленко, Тітов, там, Кривонос. Угу. Ну, супер плакати. Там, ну, я там зараз, може, мене там зараз вилетіло з голови, там, ну, цілі десятки прізвищ, mm-hmm. просто там, зараз перше, що в голову прийшло, ось, які роблять просто обалденні штуки. І плакат, ну, ну просто така, розумієш, от пройти цю грань між пропагандою і, скажімо, дослідженням, це і є мистецтво. Тому що зараз в світі основний тренд сучасного мистецтва – це дослідження. Mm-hmm. Дослідження якоїсь проблематики. Mm. Ось. І це може бути, ну, це десь на межі з наукою, тільки мистецькими засобами. Mm-hmm. Це все робиться. Ось. І з іншого боку, у нас війна, у нас пропаганда. Художник репрезентує, да, якісь певні достатньо спрощені сенси. Ось. Я таким не займаюся, не займаюся ні плакатом, ні пропагандою. Там, ну, у мене своє кіно абсолютно, але я ж це спостерігаю. Є дійсно примітивні речі. Ось. Але, ну, спочатку йде рефлексія, потім йде відбір. Відбір – це час. Ми не можемо зараз про це казати, тому що ми внутрі процесу знаходимося, і я би не став це дуже жорстко так критикувати. Ну, я спостерігаю, да, мені деякі речі цікаві. Ось, деякі речі, да, я бачу, що вони дуже прості. Абсолютно. Можливо, вони достукуються до когось. Ось, кого я не знаю, хто не входить в коло мого спілкування. Угу. Добре, ну тоді я не можу не спитати, от, власне, що робиш зараз ти, і, ну, ти сказав, що там плакати, там, це не твоє. Окей, твій, скажімо так, художній метод осягнення всього, що зараз відбувається, ну, і я тебе прямо дуже сильно попросив би попіарити, звичайно, свій роман, який, сподіваюсь, буде виданий в Україні, ну, ілюстративний роман. Ну, коротше, розкажи, будь ласка, про своє. Ну, про своє. Я взявся, коли почалась пандемія, за достатньо великий такий проєкт. Я взагалі мислю періодами. У мене, ну, періоди є. Я беру одну художню задачу, пластичну задачу, і її розпрацьовую, поки я там не натикаюсь уже на те, що вже пора закінчувати, да, що вона вже вичерпала себе. І починаю новий період. Ось. І я закінчу свій чорний період. Була у мене така історія, чорний період. Ось, і почав величезний такий, я його задумав як такий епос. Ну, як це не пафосно звучить, як епос. Ось, я захотів зробити роман без жодної літери, ось, про життя, про своє життя, про навколишнє життя, про рефлексії, різноманітні метафори, про якісь, що на мене повпливало, там маса кишень, омажей, парафразів на те, що в мене впливало, я це, на мене впливало, я це осмислюю. Там є купа такого фактичного матеріалу, напевно, з навколишнього життя, метафоричного матеріалу. Ось, я його розбив на 4 частини. Це, він називається «Кодекс», як протокнига. «Кодекс» – це протокнига, насправді. Угу. Спочатку був «Кодекс», а потім уже почалась книга. Ось. І він зроблений невербальними засобами. Ну, це не графічний роман, в класичному розумінні, це швидше дійсно невербальний роман, я його так називаю. Ось. І він зроблений достатньо мінімалістичними засобами в три кольори: білий, чорний, червоний. Ось. І він має таку традицію від таких середньовічних кодексів і кодексів епохи Відродження. Тобто я за форму таку взяв, да? Але він насправді такий метамодерністичний, і, ну, на мій погляд, дуже чесний. От, для мене там себе вскрити і всі свої комплекси і так далі, це для мене було важко. Ось, і я почав його викладати в інтернет. Він розбитий на 4 частини, тому що я взяв 4 таких основних канви людства за Борхесом. Це шлях, це осада фортеці, це
самогубства Бога, і це щось там ще четверта зараз у мене вилетіло з голови, що там у нас. Шлях, я і не пам'ятаю, скажу одразу, не підскажу. Да, осада фортеці. Пошук. Пошук. Ну, логічно. Да, пошук. Ну, це чотири основних сюжети, на які поділена вся культура людства, насправді. Щоб ти не взяв, там будуть один із цих сюжетів. Або компіляція цих чотирьох сюжетів. Угу, угу. Ось. І я зробив такі чотири частини. Ось. І почав собі, значить, його вже доводити до якогось філігранного моменту. І, ну, і викладав його в інтернет поступово такими сетами. І мені почали, ну, я його називав там, значить, графічний там невербальний роман, який ніколи не буде надрукований. Ну, я так собі написав, тому що я його не збирався друкувати. Ось. І тут мені почали поступати купа пропозицій. І там з України чи за кордоном? З-за кордоном, з України, там десь 10 видавництв різноманітних писали мені, я зустрічався, якісь ми відеоконференції проводили. Ось, і просто, ну, люди захотіли це видати. От. Я отримав масу компліментів таких, ну, мені було там, скажімо так, це лестило, що такий інтерес до нього. Ось, і просто ми вже доводили. От куратор цього всього проєкту Олександр Міхет, він мав написати коментарі, розгорнути до цього роману, тому що він достатньо складний по структурі, він зроблений за математичною формулою, яка має певну ритміку і динаміку композиційну. Там маса дійсно цих кишеней, що на перший погляд їх не видно. І треба було коментарі, як до, ну, як до кожного такого, да, епосу. Uh-huh. Тому що це дійсно епос. Ну, я поставив собі таку глобальну задачу, я от, ну, з нею працював і справлявся там якось для себе, там, на якомусь своєму рівні. Uh-huh. От, нікому йому не нав'язував, і от, ну, нікому не пропонував, тому що я для себе взагалі вирішив, що я нічого нікому не пропоную, абсолютно. Ну, тому що ніколи у мене, коли я щось пропонував, ніколи у мене нічого не виходило. Завжди то, що у мене виходило, це мене знаходили і пропонували мені. Ось. Прям булгаковщина якась, пане Олексе, виходить. Ну, так, да, напевно, так і треба. Тому що люди, які, ну, двері, в які ти, ну, стукаєшся, вони часто закриті, а коли до тебе йдуть, то ти вже знаєш, ну, маєш готовий матеріал. І от з цим готовим матеріалом ми вже 24 лютого мали вже от останній, значить, конфікол робити, щоб підбити ітоги. І тут от війна. І ми хотіли його на Арсенал, на Травневу, ну, да, презентувати, зробити велику виставку, зняти про нього фільм. Угу. В общем, щоб було класно, насправді. Там, так показати. І ще буде все. Да. І тут бах, це почалась велика війна, що таке масштабне вторгнення, і це все відклалося. Я його почав робити в такому щоденниковому, п'яту частину, в щоденниковому такому варіанті. Ось. І зараз ця п'ята частина, яка теж вже накопичилась листів, дай Боже, там за сотню, буде видана в Німеччині. Ось Айкі Берга, який фанат цього кодексу, і він дійсно хоче його класно видати зараз, от іменно п'яту частину, війну. А потім, можливо, він видасть і всю, але я хочу видати кодекс в Україні вперше. В Україні. І поїхати там з ним на всі ці фестивалі. Я хотів би от спитати такий момент. Мені прицікаво, мені здається, ну, може, я там, я невеликий, м'яко кажучи, звичайно, знавець мистецтва, але тим не менше, нічого подібного в Україні ж не було. Тобто, в принципі, ні форми подібної, ні масштабу, я би сказав. Тому що, наскільки я пам'ятаю, навіть без п'ятої цієї частини, про яку ти говориш, то твій твір там складав більше 500 аркушів. Я правильно розумію? Аркушів – це в смислі малюнків готових. Ну так, да, да, це десь приблизно зараз уже 500, да, може навіть більше. Ну так, да, такого масштабу нічого не було. Так, да, дійсно. Це абсолютно. Ну, це епос. Це якщо б я, допустим, задумав написати собі там якийсь Калівалу, чи Біавульф, чи там... Божественну комедію. Чи божественну комедію, так. Да, я собі поставив таку задачу, от я зараз її рішаю. Ну, що я тобі можу сказати? Ну, я ще раз звертаюся до всіх глядачів-слухачів. Друзі, якщо ви досі не бачили цих творів Олекси Мана, я вам дуже раджу на них подивитися. Ну, просто тому, що якщо у вас є хоч трошки мінімальна цікавість до справді таких речей, то, повірте, вам варто познайомитися з тим, що робив Олекса. От, і тому я тобі просто щиро бажаю, щоб цей роман був виданий, ну,
там і в тій формі, в якій ти будеш вважати за потрібне, а всій українській аудиторії, щоб він скоріше нарешті дійшов до якомога більш масового глядача, бо нам таких речей, звичайно, дуже не вистачає. От. А тепер, от я би хотів все-таки ще трошечки тебе попитати по різних моментах, тому що я ж кажу, дуже цікаво, от як я сказав, в ступі до художників питати про якісь речі, які ніби всім зрозумілі, але от ви завжди можете побачити щось таке, чого ніхто не бачить. От мені от дуже цікаво, скажи, будь ласка, як тобі здається, що от зараз, я не знаю, чи це дійсно є, в українцях щось виковується під час війни? Тобто ми всі говоримо, що ми тепер стали єдиною нацією, нарешті познімалися більше з тих питань, які нас мучили, там, типу, з приводу Росії, куди ми хочемо, там, хто ми є, якою мовою. От ти бачиш ці речі? Що відбувається зараз з українцями в цілому, як з народом? Особливо враховуючи, що у нас ще купа людей виїхали і так далі. От твій погляд, твої всі якісь спостереження за цей час? Ну, я думаю, відбувається величезний підйом зараз. І він переверне післявоєнний світ. Абсолютно весь. Тому що нарешті українці усвідомили, хто вони такі. По-перше, вони, ну, величезна, я бачив, ну, величезну консолідацію нації, да, в націю в плані політичної формації, да. Зараз ми про це говоримо, якщо там треба одразу про термінологію домовлятися, тому що українська нація і українець – це політична формація. Українець може бути там німецького, російського походження, єврейського походження, вірменського походження. Це абсолютно важливо. Він відчуває себе українцем, він громадянин України. Ось, відбувається консолідація нації, переплавлення її, ось як і в якомусь такому котлі. Ось, тому що величезні, ну, тектонічні зсуви відбуваються зараз. Люди з'їжджають з своїх місць, де вони жили там десятками, там чуть не сторіччями, в якісь інші місця і починають там свою діяльність. Ось, це все перемішується. Запозичуються якісь культурні коди, які до того не були в певних регіонах, тому що вона достатньо велика країна. Ось, і, допустим, там донбасянин відрізняється від закарпатця, ось, а там якийсь сумчанин відрізняється від одесіта. Але потім люди почнуть розуміти, що в принципі вони особливо та й мало чим відрізняються там кардинально. Да, от вони українці. Відбувається масовий перехід на українську мову тих людей, які не надавали цьому належного значення останні, там, скажімо, 8 років з революції 13-14 року. Ось це теж дуже показовий момент, масовий перехід. У мене, допустимо, в моїх там Facebook-стрічці може залишилось там декілька людей, які щось там, я не знаю, собі там, може, не знаю, що вони собі думають. Ось, але вони не перейшли на українську мову. Ну, дійсно, масово. Причому це ніхто їх там не переводив, не змушував. Вони усвідомили важливість цього моменту переходу на українську мову для того, щоб себе ідентифікувати. І це війна за ідентичність. Все, що я можу сказати коротко, це війна за ідентичність. Не за якусь економіку, політику, там ще якусь байду. Це реальна війна за ідентичність. Хто буде, скажімо так, транслювати культурну повістку на цих територіях? Яка це буде культура? Або ми будемо транслювати, або вони. Ось. А ідентичність – це культура, знову ж таки. Угу. Тому що людина через культуру усвідомлює свою ідентичність. Олексе, слухай, а от питання, яке, ну, напевно, всіх більш за все тригерить. Чи є, ну, тобто, я думаю, там ми зараз не будемо навіть витрачати час на обговорення, чому російська культура – це великий міф, і вона самообнулилася, і так далі. Це, мені здається, хоча, може, для західного світу це ще далеко не так очевидно, як для нас. Але мене цікавить ось що. Чи нема, от як ти не бачиш ризику, що коли закінчиться війна, Росія зможе якимось чином повернути свій вплив в Україні? Я зараз там не суто політика економічно, а от якщо ми про культуру, тобто що знову люди почнуть слухати російську музику, що вони знову почнуть орієнтуватися на якісь російські письменники. Ну, з іншого боку, інша справа, що в Росії весь креативний клас майже втік. Це теж, до речі, але знову ж таки, мені без різниці, якщо там росіянин сидить, хороший росіянин в Мюнхені, він не менш небезпечний, ніж плохий росіянин в Москві. Тому от цей момент, як ти бачиш, чи є у них шанс знову повернутися на наші терени? Ну, дивись, я собі так мислив, що якщо це буде повний тотальний розгром
Росії і зараз уже за перший рік війни досягнуто таких результатів, що у нас є консенсус, да, певний суспільний консенсус в нашому соціумі, щоб канцелити російську культуру повністю, починаючи від пам'ятників, які тут понатикані на кожному кроці, і закінчуючи, значить, їхніми маркерами, самими основними культурними маркерами, там їхня література, і там їхнім мистецтвом і так далі, забирати те, що належить нам, наприклад, український авангард, необхідно просто забрати від них, і наших художників, типу Багамазова, Малєвича, Татліна і так далі, да, які створили фактично цей авангард весь. І він був створений в Києві і в Одесі. Ось, і потім тільки емігрував, скажімо так, в столицю Метрополії. І брати Бурлюки і так далі. Це все треба забирати, тому що це належить нам. І... А ти розумієш, тут же дуже небезпечний момент. От вибач, я тут трошки тебе переб'ю. Сорі, але просто от буквально нещодавно, дещо нещодавно, продовжується, от, наприклад, величезний скандал навколо нашої Київської консерваторії імені кого? Чайковського. Власне. Да. І я, ну, не те, щоб я там був якимось там постійним учасником цього срачу, але коли я чую, як мені починають доводити, що Чайковського треба забрати у росіян. І мені хочеться когось питати, друзі, ну давайте тоді Достоєвського заберемо у росіян. Ну він же ж теж типа українського походження. Ну це ж нереально. Так само, як, ну як Гоголь, ну теж велике питання, як його можна вважати суто українським письменником. Ну, велике питання. Чи може, ну от тому я й хотів тебе спитати, наскільки нам треба це робити? Це як з Сікорським, понімаєш? Ну наскільки його можна вважати українцем? Тому що він народився в Києві. Так Булгаков теж в Києві народився. Може, його теж будемо українським письменником вважати? І боротись за ним з росіянами? От це питання. Чи може краще будемо розкручувати нові імена, от Олег Сумана, замість того, щоб не копатися в минулому? Ну, грубо кажучи. Ну, цей процес неминучий, ми все одно будемо копатись в минулому і будемо якось переосмислювати минуле. Уже ж настільки, навіть за останній період на моїй пам'яті, що я от живу зараз і беру участь в цих, процесах, уже наскільки речей переосмислено. Наскільки переосмислена російська культура тільки за один рік. То, що я казав і мої колеги казали там напротязі останніх 10 років, да, ніхто це не слухав, а потім вдруг різко це почали слухати, почали брати на цю тему інтерв'ю і так далі, якісь коментарі. Ось, тому що ми про це казали ще 10 років тому, що це треба все забирати те, що нам належить, і викидати їхні маркери, які тут шкодять імперські і шовіністичні. Тому що російська культура є, по суті, імперська і шовіністична. І вона є... причиною цього от зараз нацизму, з яким ми зараз стикнулися, і причиною цього дикого геноциду, який у нас значить, зараз з українцями вони роблять. Тому що це все є невід'ємною частиною російської культури. Вони так себе мислять. А ми мислимо себе по-іншому. Чому ми окремі і чому ми з ними воюємо? Тому що ми мислимо себе абсолютно окремо. І наша культура відокремилась повністю. І то, що розкручувати нові імена, звичайно, треба. Це безумовно. Ось, і вони будуть розкручені, і все буде нормально з цим всім ділом, я впевнений. Ось, але то, що ми будемо переосмислювати, буде ще немало баталій на цю тему, якихось там дискусій, що з чим робити, що нам належить, той же самий Гоголь. Ось, тому що Гоголь – це, ну, український письменник, і настільки розуміти Україну, як Гоголь, я думаю, що мало хто міг, і він ще й написав історію України, і яку він там потім спалив, чи її спалили, я не знаю. Ну, багато треба досліджувати. Ось, і Тарас Бульба, і Старосвітський поміщик, і всі ці вечора на хуторі. І, а потім було що? Все. А потім була абсолютно російська історія, і якщо ти спитаєш все-таки, чим Гоголь відомий в світі, він буде відомий за мертвої душі. Так, мертвої душі, там хто там, цікавий, самий, там є один положительний персонаж в мертвих душах, в другому томі він з'являється, ось, який носить прізвище Костанжоглу. Єдине таке неросійське прізвище. Ось, це єдиний персонаж, який міг щось зробити, тому що решта там просто абсолютно імбіцили, порочні і там абсолютно такі люди, які, ну, просто карикатурні. Ось. І Гоголь дуже розумів Україну. І це був якраз романтизм, я би сказав, український. Тому що всі колеги Гоголя і по ліцею, і по київському періоду, і по всьому, це романтики українські. Вони ж і ця історія політики,
так звані списки Касінського, да, історія русів, оця пресловута, що він же ж її виписав, ага. Йому її привезли, він на основі цього будував свої там ці історичні нариси, і роман «Страшний кабан», який він не написав, роман «Гетьман», який він не написав, все ж це є. Ось, це все є, просто у нас воно не популярне, і його треба якось взяти, переосмислити і подати як в контексті України. Бо що роман «Гетьман» міг такий, там, він достатньо там великий такий початок зробив, там, глав, напевно, там, 8 чи скільки роману «Гетьману». Він задумав величезний твір, він не встиг його дописати. Ось, і роман «Страшний кабан», він там, чи повість, я не пам'ятаю, і так далі. Ось, це ж Гоголь все. І всі його замальовки, і вечори, і бульба, і мертві душі – це абсолютно українське. І навіть його мова, оця ось російська мова, це таке враження, що він просто говорить російською, як в українській конструкції просто, мовної. Тільки, Олексій, ти забуваєш, що саме ця людина, от ти згадав Тараса Бульбу, це якраз дуже страшний образ, на мій погляд. Це якраз той образ, який є нашим... Ну, я не знаю, нашою головною стигматою всієї української історії останніх 300 років. І від цього Тараса Бульби нам прийдеться ще дуже сильно відбуватися. Так що... Ну, прийдеться. Ну, це все одно історія, її треба переосмислювати. Ти ж розумієш, що історія – це інтерпретація. Безумовно. Ну, фактично. Безумовно. Це ж, ну, це, історія як наука – це наука інтерпретації. Так, так. Ну, ми можемо, допустимо, так як я інтерпретую, ось, мене Гоголь влаштовує як український письменник. Повністю. Ну, окей, то велика дискусія, дійсно, я думаю, тут треба розбиратися з кожною конкретною людиною окремо, що тут от, дійсно складно всіх в одну якусь корзину закинути, в один кошик. Ніхто не обіцяв, що буде просто. Це буде факт. Складно, да. 100%. Я от що хотів тебе ще спитати, дивись, ти так сказав от цікаво з приводу того, що ти вважаєш, що після війни буде там, понятно, що українці себе переосмислили, але от буде якийсь такий новий, типу, вибух в світі. Там. Поясни, будь ласка, от такий момент. Зараз дуже багато хто говорить, що, мовляв, саме через українську війну Європа себе наново перевинаходить, вилазить з такого консюмерійського сну, в якому вона знаходилась, якісь нові сенси і так далі. Поясни, будь ласка, чи це дійсно таке є, чи ні? І от що ти мав на увазі під словом, от після війни буде якийсь там такий вибух от в Європі, що це мається на увазі? От що саме, який вибух чого? От це дуже цікаво, до речі, зрозуміти твій думок в цьому сенсі. Ну, західний світ євроатлантичний, да, він побудований на певних принципах. І певні принципи це права людини. Тобто це фактично там вершина нашої цивілізації, яка побудована на цьому кодексі прав людини. Угу. Верховенство права, закона і прав людини. Там же туди входять і права меншин, ось, і якісь, ну, фактично там, на Заході, умовно кажучи, так, знаєш, побудований соціалізм певний. Капіталістичний соціалізм, скажімо так, да? Тому що у тебе є серйозний соціальний захист. В багатьох країнах, там, скандинавських, наприклад, це дуже серйозно, вони там хочуть там, від грошей відмовлятись, ось, і так далі зараз уже. Тобто вони дійшли до такого, так, євросоціалізму. Ось, і... Верховенство права, і воно все почалось з Хартії вольностей, да, фактично. Хартії вольностей – це зародок, скажімо, демократії, який спочатку був для там, аристократії, потім там, через французьку, там, через британську революцію, французьку революцію, буржуазні революції. Дійшло до того, що всі ці права розповсюдились на весь соціум, фактично. Ось, і вони захищаються, ці принципи демократії. І ми будуємо, получається, зараз країну на принципах демократії. Там у нас вільні вибори, незважаючи на нашу корупцію, куча там багів, куча якихось проблем і так далі. Війну ми будуємо демократичну країну. Тому що ми зробили величезний ривок, порівнюючи з рештою країн колишнього Радянського Союзу, ну, окрім країн Балтії. Ось, ми реально вирвались на 10 корпусів вперед. Якщо взяти там політичну свідомість там білорусів або політичну свідомість сучасних росіян, вони навіть не доросли до нашого 2004 року, ну, по своїй, от, по своєму мисленню. А ми вже, мало того, що мало 2004 рік, так ми мали ще 13-14 рік, і зараз ми ще маємо в цьому плавільному котлі формування, ще більше загартування нашого українського народу.
Плюс купа народу виїхала на захід. Да? Ясно, що хтось не повернеться, але хтось подивиться. Ну, виїхали такі люди, які там ніколи не були. І вони подивляться, як живуть люди, що там робиться, попрацюють там, ознайомляться з якимись системами роботи і будуть це запроваджувати все тут. Плюс, коли буде відбудована країна, тут будуть величезні інвестиції. Плюс українці показали, що таке бити за свободу. Європейцю уже зараз такому кволому, він про це читає тільки в історії. Що таке бити за свободу. Тому що коли це все вибухнуло 24 лютого, всі пішли в воєнкомат. Да? Всі, хто щось хоча б тямив, як каже Альф, да? В цій історії має хоча б бути одна людина, хто щось тямить. Ось, і хто щось тямив, пішли в воєнкомат. В тому числі і я з своїми друзями. Ось, і всі пішли в воєнкомат, і туди пішло маса там добровольців, кого взяли, тому що там не всіх же ж брали ще. Ось. Тому що брали з бойовим досвідом, хто служив в АТО, хто служив в війську, хто має якісь військові спеціальності, хто служив в війську, теж багато хто кого не брали. Тільки потрібна військова спеціальність. Ось. І українці показали, що, виявляється, можна просто з автоматом і з джавеліном зупиняти танкові колони. Да? І вони ж розраховували, що це буде партизанська війна. Ну, так. Армія там, значить, ну, розраховували це, про це всі експерти західні там кажуть, що ми розраховували, що все, регулярної армії там 3 дні, ось, і буде партизанщина. Тому вони і поставили стінгери, і джавеліни, і всі ці лави зараз, ось, і стрілкову зброю. Ну, не зараз, а тоді, на початку. Ось. Вони думали, що буде партизанщина, люта там, значить, і так далі. І вони думали, що українці партизанські народи. А українці показали, що можуть воювати і бити цих, значить, чертей. Взагалі і в регулярної армії, і добровольчими батальйонами, і так далі. Ось, так що і зупинили цю навалу, і відбили там кучу територій, і я думаю, що все буде нормально. Ні, це очевидно. Мене просто цікаво, ти про Європу сказав, розумієш? От я, з одного боку, я теж не зрозумів. Європейці не знали, що так буде, і да, ну, звісно, їм було це, ну, вони були в шоці. Вони взагалі не знали, що такі українці. І чого вони там, значить, почали єрепенятися так сильно. Чим вони від росіян? Для того, щоб вони узнали, що такі українці, для цього існує культура. Ну, от, власне. Вони зрозуміли, чим ми відрізняємося, хто ми такі, хто ми на цьому мапі. А хто ми? От, пане Олексе, тоді вже, вибач, не можу тобі це не задати питання. От з твоєї точки зору, знову ж таки, як художника, от хто тоді українці? Особливо, я думаю, з розумінням от того досвіду, який ми отримали з останні 9 років і особливо останній рік. Українці – це, з одної сторони, знаєш, я скажу таку штуку, і щось мені прийшла в голову така аналогія, може, не дуже вдала, як і всі аналогії. Ось, тому що українці – це дуже, з одного боку, стара нація, да, тому що вона пройшла кучу там націоформуючих епізодів. З іншого боку, дуже молода нація, взагалі юна. Як політична. Як політична, так. Да. Тому, ну, цитата з Ремарка, яка зараз мені щось в голову прийшла, що коли він там в трьох товаришах святкував своє 30-річчя, головний герой, він сказав, що я себе відчуваю на 16 і на 60 одночасно, да? Що і старіком з таким досвідом, да, після війни колосальним, ось. Чи 25-ліття він літя святкував, я зараз не пам'ятаю, давно читав уже. Ну, що 25-ліття. Ну, от я, да, думка зрозуміла. Так. Це неважливо, да, да, абсолютно. Що він сказав, що я відчуваю себе і на 60, і на 16 одночасно, що я юн повністю, да? Що я гібак, юн і полон амбіцій. З іншого боку, у мене такий, типу, цей от старчий сум і життєвий досвід, який мене, значить, просто грузить, да, фактично, цим життєвим досвідом. Отак і українці. З одного боку, юна нація, з іншого боку, колосальний історичний досвід. От такий от, такий от парадокс. Ну, от... Колосальний історичний досвід, досвід боротьби. Ну, це так. Да. Не знаю, от ми тут постійно там в своєму там маленькому світику завжди говоримо про те, що, напевно, головною цінністю українців є свобода, і що, напевно, це не... от коли нас питають, що в такому, от, що ми можемо дати світу? Ну, от мені здається, що може українці, от просто, типу, чи погодишся з цією думкою, що ми, по суті, перевідкрили поняття свобода для західного світу, бо для них це вже було поняття абсолютно очевидне, здавалось би. І тут раптом от вони зрозуміли, що такі ж, як вони, зараз от таке враження, що от вони побачили, як це було 200 років тому. Може, оце тепер наша така експортна категорія буде? Українці експортують свободу, якщо так уже казати. Да, ми експортуємо свободу. Розуміння свободи і розуміння того, що за свободу треба битися. О, хороша формула, хороша формула. Да.
Цікаво. І, звичайно, в кодексі це все є, от з твоєї точки зору. Так, да, звичайно, так. Да, да. Ну, я ж про це думаю, я це формулюю якось. Ну, я просто невербальними засобами це роблю, але так, да, це все є. Ну, от я тобі скажу відверто, коли з'явиться, я викуплю в першому, як сказати, виданні, бо я думаю, видань буде багато, тому потім передам внукам, щоб вони, коли вони промотають моє наслідство, його продали на якомусь цьому. Добре. Як тобі бізнес-план, а? На 70 років наперед. Ну, я просто пам'ятаю, ти колись класний пост писав ще в році, в 16-му чи в 17-му, про де ти виклав фотографію Олени Делона і написав, що, типу, от подивіться на нього, він все життя колекціонував мистецтво, а ти тупа обізяна. В що вкладав гроші ти? В квартиру на ліпках? І ну, от тут да, я просто да, з такими людьми стикаюсь час від часу, да, які там, скажімо так, да, по роботі. Да. От давай так нашу бесіду закінчимо таким питанням. Скажи, будь ласка, такий цікавий досвід, коли тобі прийшлося мати справу з людиною, яка прийшла купувати твої картини чи твою творчість? От що це було? Хто це був? А, хто це був? Це були японці, напевно, самий колоритний, які приїхали, ціла делегація там, з перекладачем, з якимись асистентками, з робітниками посольства. О, Господи! І, да, та, там ціла делегація була, причому, що вони всі були, там, значить, один чувак був, який, значить, засновник музею там, і сучасного мистецтва, значить, самий головний, я його... Значить, він там відбирав своїм куратором ці всі штуки. Значить, і ясно, що перекладач там мені пояснює там всі ці нюанси, і всі ці представники цього посольства, і секретарші, і якісь асистентки, і хто там на телефон відповідає, там, тому що там їх там куча тим телефонів, там, ну, люди справу ведуть. Вони всі були представники різних субкультур японських. От ти коли-небудь цікавився субкультурами японськими, там же ж така різноманіття, там якісь кагарі, там якісь, ну, то, що от Тарантіно знімав «Убіть Біла», пам'ятаєш? Ну, так. В Японії. Угу. І там вони, там, значить, там якісь японські рокери, вони дуже відрізняються там від... Джей-рок, да, джей-рок. Да, да, і це все там, значить, якісь там мотоциклісти, там якісь там... В чорті, в них всіх є дуже чіткий дрес-код, тому що субкультура – це чіткість у них. Да? Вони мало того, що доводять якусь там досконально річ до, там, не знаю, поліровку ножа до рівня мистецтва, да? Або там просто цим ножем розрубати там якусь там селеру, і це вже мистецтво. Тобто вони, ну, це їх основний елемент, їх нації. Це японці, да, вони такі. Да, до рівня мистецтва. Так вони ще й субкультуру доводять до якогось рівня мистецтва. І оце от така приїхала делегація до тебе. Так, так, так. І, напевно, це саме такі дивні персонажі були. Тому що наших ж, ну, персонажів мені якось я не хочу описувати. Бували у нас, звісно, колоритні персонажі, але таке все. Ну, ти боїшся, що вони згадають і скажуть, що це ти мене порочиш, Олекса? Приходиться шифрувати поки що. Потім в мемуарах напишу. Є багато історій. Ну, так, напиши або там назви його там якось не так, як його звали. Нормально буде тяга. Чому ні? Тим більше, колись у вас же ж був, де ви брали участь там з іншими там колегами в Жлобарт. Мені здається, в такі речі їх і треба обертати. Там, де можна його намалювати, ніхто не зрозуміє, хто це конкретне, або це буде якийсь осередний образ. Ну що ж, дякую тобі дуже за дуже цікаву розмову. Я ще раз, друзі, звертаю вашу увагу, що, повірте, коли говорять про зацікавленість українським мистецтвом, мова йде не про те, що там треба робити вигляд, що у вас щось є. Ні, треба просто відкрити очі і зрозуміти, що насправді Україна є дуже талановита країна. У нас є прямо поруч з вами зараз творять дуже круті люди, які потім стануть, я впевнений, нашими там класиками, яким будуть ставити пам'ятники, будуть їх вчити в школі. Тому не тупіть, друзі, займіться цим зараз. Якщо вам дуже складно зараз під час війни, то якраз для того є мистецтво, щоб на секундочку переключити ваш мозок і душу. Не телефон, не новини, не якісь дурні ігри, а саме мистецтво, друзі. Тому, от правда, зацікавтесь мистецтвом, як правильно писав Олекса Ман, і тоді ви будете як Елен Делон, а не, от, наприклад, ця подруга, яку вчора затримали податки, як там, податковиця, да, яка у нас, пам'ятаєте, планувала поїхати своїм мужиком на Мальдіви, це було головне бажання, і зробити мільйон доларів податковій. Дякую дуже тобі, Олексе. Це був Олекса Ман, український художник, митець. Щиро тобі дякую за розмову. Ще раз дуже бажаю тобі успіху з твоїм романом, щоб він якомога швидше повиходив в усіх можливих виглядах, і щоб якомога більша кількість людей його обов'язково побачила і подивилась. Побачимось, почуємось.